Жителька села Посад Покровська Світлана повернулася додому кілька днів тому. Жінка з дітьми та мамою весь час проживала на Тернопільщині. Зараз приїхала отримати шифер, аби накрити дах будинку. Весною діти планують повернутися до рідного селища. На суботу прибула сюди. Ну, я тут не збираюся жити, бо в мене там ще діти на Тернопільщині. Я з мамою їх лишила. А на весну, дай Боже, може сама прийду, хату порядок приведу, бо там в хаті капець. Накрить хату там і все. А накрити чим будете? Ну, все, шифер сказали, балки будуть, оце, що я тут задержалася. Бо повинна сьогодні була вже як від'їжджати, а просто сказали, що шифер будуть давати і балки, то я ще затримуюся. Світлана говорить, ще до евакуації з Посад Покровського до її будинку прилетів ворожий снаряд. А ми ще як були, до нас прильот якийсь там прилетів, і там по потоки, і діти привозять, то нереально. Треба мені приїхати це зробити так, щоб дітей можна привезти. Більше 6 російських мін зруйнували будинок Володимира. Чоловік розповідає, в листопаді власними силами накрив хату, в якій проживає, аби врятувати від дощів та морозів. Занадто багато приводять по питанню, а по стройматеріалах маловато. Ну, в основному кровельні, тому що криші всі кончені. Ну, 6 мін прилетіло в мої постройки, так сказати. І хвост постройки, і хату, і кухню, і гараж, і так далі. Ну, хату я купляв, шифер вже я перекрив, тому що нас звільнили в листопаді. І якщо б я ждав би до цієї пари, вже потолки б упали, мебель би змила. Оціла от вологи, те, що вони зараз роблять, це вже запізно. Нам було, це було актуально спасати у листопаді. Від товариства Червоного Хреста до Посад Покровського передали шифер, дрова та ОСБ плити, розповідає виконуючий обов'язки старости села Сергій Кулаковський. Допомога від Червоного Хреста. Привезли нам 1700 шифера, фуру ліса привезли. Будемо роздавати, кому можна спасти будинки. Ну, будемо дивитися, виїжджати комісії, кому що треба, і будемо видавати. На даний момент 240 чоловік вже повернулися. Люди вертаються. За цю неділю повернулося 40 чоловік. В селищі близько 940 будинків. З них повністю згоріло 300, розповідає Сергій. Близько 600 приватних будинків місцевих ще можна врятувати та відремонтувати. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Херсонщина.